Друзі, сьогодні я розкажу про свій аукціон, який проходить в моєму інстаграм-аккаунті. Так що, поїхали! Перед тим, як почнемо, мене звати Тарас Шелістюк, я український професіональний боксер, чемпіон світу та призер Олімпійських ігор. Друзі, унікальна футболка клубу Інтер Майами, власником якого є Девід Бекхем, за яку грає найкращий футболіст світу Ліонель Месі, Бускетс, Альба і наш славетний український захисник Сергій Кривцов. Я прошу додивитися це відео до кінця, поставити потім лайк, написати коментар та поширити це відео. Це дуже допоможе в зборі для Збройних сил України. Поїхали! Буквально нещодавно Інтер Майами грав у Лос-Анджелесі проти Лос-Анджелес Футбол Клаб. Я написав Сергію, щоб ми зустрілися, він передав футболку з цього матчу на мої благодійні аукціони, які я проводжу з початком війни в Україні, яку розпочала російська недофедерація. Після матчу ми зустрілися з Сергієм, і він передав мені цю футболку. Вона була ще мокра після гри. Також Сергій залишив автограф, що робить цю футболку ще більш унікальною. Сергій, дякую. Посилання на мій інстаграм і аукціон буде в описі цього відео, так що переходьте, приймайте участь, поширюйте це відео, ставте лайки, вподобайки. Дякую всім за підтримку. Всі кошти підуть на ударні FPV-дрони для наших захисників, бригади аеророзвідки, де це дуже потрібно нашим військовим. Так що тільки разом ми можемо перемогти. Якщо ви не можете зробити ставку, то я також прикріпляю монобанку, де теж збираю на дрони. Ви можете зробити любий донат, 10, 20, 100 гривень. Я буду вдячний всім, хто зробить донат і підтримує Збройні Сили України. Тому що це важливо в даний момент підтримувати і не зупинятися до самої перемоги у цій війні. Друзі, дякую вам за підтримку, дякую за перегляд. Поставте лайк, прокоментуй, переходіть в опис. І з вами був Тарас Шелістюк. Бережіть себе. Слава Україні!